Діти з окупованого Криму 10 днів відпочиватимуть у Польщі. Сьогодні вони вилетіли з Києва. Проводжали їх лідери кримських татар та представники посольства Польщі. Діти з собою взяли національні стяги, підготували музичні і танцювальні номери, аби ближче познайомити поляків зі своєю культурою. Хлопчики з кримськотатарськими прапорами, а дівчата в національних головних уборах. З Київського аеропорту кримчани летітимуть на канікули до Польщі. У гості їдуть не з порожніми руками. Взяли национальные украшения, такие как головные уборы, флаги, разные значки. Многие очень часто спрашивают, что это за такой герб, что это вообще такое, тамга. Да. Мы говорим, что пора бы уже знать, это крымские татары. Я хочу показать всему миру свою национальность, свое я и я моего народа. Несмотря на эти тяжелые дни, наша молодежь стремится показать всему миру, что мы есть. Діти у Польщі відпочиватимуть 10 днів. У Гданську вони познайомляться з визначними пам'ятниками міста, відвідуватимуть музеї. Маріям з Бахчисараю з подружками летить вперше, хочуть ближче познайомитися з європейською країною. Мы хотим получить как можно больше новых возможностей, чтобы потом мы смогли внести какой-то вклад в развитие нашей Родины, получить новые знания о культуре Польши, о взаимоотношениях крымских татар с Польшей. Это новые возможности посмотреть крымским татарам на жизнь в Европе, поскольку сейчас, к сожалению, положение не из самых лучших, да, немного мы застряли, да, в этом промежутке между развитием, которое происходит там, и развитием, которое происходит сейчас у нас. Стоит обратить внимание, какие у них ценности, какой у них менталитет, и принимать, мне кажется, какие-то черты характера у них. Сестри Абдулаєви з Сімферополя приготували національні танці. З 5 років танцюють. Планують познайомити поляків з культурою кримських татар. Танцевать мы будем и мерджиля, мы будем показывать самые старинные танцы, которые возродились очень давно. Мы будем петь старинные песни на крымско-татарском языке, но очень заводные. Они любят песни, танцы. Мы надеемся, что мы их удивим, и им понравится. Діти в аеропорту привітали лідери кримських татар. Розповідають, під час окупації народ продемонстрував свою вірність Україні. Польща в знак підтримки організувала канікули для дітей з Криму. Нехай хоч і на 10 днів ми хотіли б, щоб ви виїхали з окупованого Криму і відчули свободу. Іншаллах, ви зможете відпочити, отримати нові враження. У Польщі ви, звичайно ж, будете представляти кримсько-татарський народ, нашу культуру. Знайте, що в країні, куди ви летите, вас дуже люблять. Поляки – наші справжні друзі. Каждый из вас посол крымско-татарского народа. И вы так должны показать себя, Крым, Польше, с народом которого нас связывают столетия дружбы, чтобы наши отношения были еще теснее, чтобы они вас, полюбив каждого из вас, чтобы они еще больше, польский народ, чтобы еще больше полюбил Крым и крымских татар. Я хочу надати від імені посла Республіки Польща у Києві підтримку кримським татарам в боротьбі за Крим, за Україну, за те, що Крим – це Україна. З початку окупації півострова в Польщі відпочило понад 700 дітей, розповідає керівник фонду Крим в Польщі Рідза Асанов. Цього разу 42 дитини відвідують Гданськ. Все полностью, 100% оплаты на себя взяло Министерство образования Польши. Часть оплаты на себя взяло глава области воевода Поморский, и часть на себя взяла Анна Фатига. Она евродепутат. Перед польотом діти виконали гімн кримськотатарського народу. Ельвіна Цибулаєва, Ислам Пінка, Заман, АТР.